Щодо особливостей так званого сечових статевих систем, ну, перш за все, чоловічі статеві органи, жіночі статеві органи, переважно це характеризується кількістю сім органів. Крім того, є різні варіанти того, як можна інтерпретувати класифікацію, в тому числі залоз. Ось, ну, перш за все, тут варто згадати про гермафродитизм. Він може бути справжній. Статеві залози представлені тканиною як яєчок, так і яєчників. Чоловічий псевдогермафродитизм, тестикулярна фемінізація за генотипом 46XY, жіночий псевдогермафродитизм, чоловічий фенотип при генотипі 46XX і змішаний дизгенез гонад. Тут поліморфні зміни будови зовнішніх статевих органів за генотипом 45X0 і або 46XY. Розлади статевого диференціонювання – це затримка статевого дозрівання, передчасне статеве дозрівання. Норма вчасного статевого дозрівання залежить від кліматичних умов, в яких живе людина. Для України дівчата – це початок у 9-12 років і завершення у 14. Хлопці – відповідно 10-13 і до 15 років. Звичайно, є певна характеристика того, як виглядає в нормі і при, наприклад, ось тут показано міомі, тут уже повна така характеристика того, де ж буде розташовано в залежності від будови в нормі і розташування цих пухлинних процесів буде класифікація. Щодо вогнищ ендометріозу, тут маткові труби та яєчники, м'язові шари матки, підслизова оболонка тіла матки, ну і парітальна черевина малого таза. Ступені ендометріозу відповідно 4. Симптоми ендометріозу система статева, сечова, травна та нервова, саме наголошую так, репродуктивна і сечовидільна або просто видільна. Трошки не той формат, яким би варто було користуватися, але залишаю для того, щоб акцентувати увагу, що в статевій системі одна із функцій є репродуктивною, і в сечовій системі є формат виведення сечі і утворення сечі, перш за все. Якщо говорити про основний чоловічий статевий гормон тестостерон, синтез регулюється за класичними позитивними та негативними зв'язками. Біологічні ефекти він забезпечує формування плоду за чоловічим типом, формує чоловічий тип психіки та поведінки, статевого дозрівання, ці ж репродуктивні функції, має виражений анаболічний ефект. Виражений ефект анаболічний і провокація використання препаратів тестостерону не за призначенням може призвести до певних розладів. Він взагалі заборонений, в тому числі у професійному спорті. Ось такі наслідки, тільки зовнішні, як кажуть, прийому тестостерону, наприклад. Щодо жіночих статевих гормонів, це естрогени, прогестини та мінорні гормони. Секреція гормонів здійснюється циклічно, в першу половину циклу переважає синтез естрогенів. Перед овуляцією синтезується багато лютеїнізуючого гормону, який стимулює секрецію прогестинів в другу половину циклу. Ну, є певні біологічні ефекти, такі як статеве дозрівання, репродуктивні можливості жінки, забезпечення виношування вагітності пологів лактації і екстрагенітальні ефекти, пов'язані з дією естрогенів, формування жіночої статури, поведінки, особливостей психіки, вплив на тонус судин, також водно-електролітний баланс. Препарати жіночих статевих гормонів широко використовуються з лікувальною метою, ізольовані препарати, так звані комбіновані препарати. Ось гінекологічна практика, прогестини забезпечують збереження вагітності, наприклад. Також широко використовують тест-системи, визначають в сечі або крові рівень хорінолічного гонадотропіну, гормону вагітності, лютеїнізуючого гормону, достовірної ознаки овуляції.
От, відповідно, ну і варто підкреслити, що є ряд вад розвитку жіночих статевих органів. Перш за все, це, наприклад, аномалії розвитку яєчника, агенезія, гіпоплазія, гіперплазія, додаткова яєчника, ектопія яєчника. Тут внаслідок таких вад можуть розвиватися циклічно і дисфункція яєчників. Щодо розвитку матки, це агенезія, повна відсутність матки. Або її незакладення, воно зустрічається рідко, аплазія матки. Можливо, три варіанти аплазії. Рудиментарна матка визначається у вигляді утворення циліндричної форми. От, рудиментарна матка у вигляді двох м'язових валиків і так звані м'язові валики, рудименти матки відсутні. От, щодо агенезії, ось знову ж таки дворога матка, гіпоплазія матки з трьома ступенями: це зародкова, інфантильна та підліткова. Ну і тут вже показано деякі види гіпоплазії матки: це норма цервікальна, фундальна. Відповідно, щодо подвоєння матки, воно виникає під час ембріогенезу в результаті ізольованого розвитку пара мезонефральних проток. Виділяють кілька варіантів подвоєння: це матка подвійна або дидельфічна матка. В свою чергу, подвоєння матки це як матка дуплекс, так? Утерус бікорніус біколіс – це матка зовнішня дворова з двома шийками, але піхва розділена поздовжньою перегородкою. І матка дворога – це вже розділення матки на дві частини при наявності одної шийки без розділення піхви. Заступання можуть бути три форми: повна, неповна і сідлоподібна. Ось, матка може бути однорога, роздільна. Ну і аномалії розвитку маткових труб. Тут атрезія маткової труби, подвоєння маткової труби, подовження маткової труби, укорочення маткової труби. Крім того, щодо аномалій розвитку піхви, агенезія піхви, аплазія піхви може бути повна часткова, атрезія піхви, перегородка піхви, подвоєння піхви. Ну, ось тут показана атрезія піхви, наприклад, в свою чергу дидельфічна матка з подвійною піхвою, дугоподібна, дворога, атрезія шийки матки, атрезія піхви. Ну і аномалії зовнішніх жіночостатевих органів: це агенезія клітора, гіпертрофія клітора, гіпоплазія великих статевих губ, гіпоплазія клітора. Щодо того, що є вади піхви і промежини, тут йде сполучення, як кажуть, вже через нориці, через спеціальні канали, які будуть сполучати. Ну і щодо аномалії розвитку і неправильного положення жіночих статевих органів, поперечна перетинка піхви, відповідно, обмежена рухливість матки. Щодо аномалій положення самих статевих органів, тут аномалії положення матки прийнято вважати їх відхиленнями, що виходять за межі фізіологічного, а також порушенням нормального співвідношення між окремими її частинами, тілом і шийкою матки. В свою чергу, зміщення матки завісями вверх і вниз, це підняття матки. Відповідно, елівація, так? Вона буде зміщена вверх. Ось в нормі ось таке розміщення. Крім того, звичайно, є формат опущення матки. Крім того, випадіння матки, воно може бути неповне, повне випадіння матки. Виворіт матки, також зміщення матки по горизонтальній осі. Чотири види – це антипозиція, ретропозиція, декстропозиція і сіністропозиція, тобто вправо, вліво, назаду, допереду. Це якраз варіант, коли може бути внаслідок ось такого загинання, унеможливлення проходження, наприклад, сперматозоїдів до яйцеклітини для того, щоб здійснити повноцінне запліднення. Щодо нахилів матки, тіла матки зміншується в один бік, шийка матки протилежний.
свою чергу, патологічні нахили матки – це антиверсія, декстраверсія і сіністраверсія. Ну, і є таке поняття, як загини матки, відповідно, аномалії розвитку матки та піхви. Одна із них – це повна відсутність, наприклад, піхви внаслідок недостатнього розвитку нижніх відділів міелинових проток. Крім того, звичайно, це можна виявити і під час ультразвукового дослідження також. Атрезія піхви, тобто повне зарощення піхви, гінатрезія, порушення прохідності статевого каналу в ділянці дівочої пліви, хімен, піхви, матки. Відповідно, атрезію виявляють тільки з початком самої статевої зрілості, коли виявляється відсутність менструального циклу, ось непроходження крові назовні, і це може бути характерно тим, що ця кров внаслідок невиходження і внаслідок того, що може бути знову ж таки запальні реакції внаслідок того. Це також дуже важливо. Ну, а тут атрезія хімен дівочої перетинки, атрезія піхви матки, часткова або повна атрезія піхви при функціонуючій матці, тут вказано, і подвоєння піхви часткової і повної. Подвоєння матки та піхви одночасно, утерус, дедельфічна матка. Такий вигляд, відповідно, подвоєння піхви та матки, дворога матка, таке інше. Сідлоподібна матка, відповідно, певна ця характеристика, як аплазія, відсутність подвоєння матки, дворога матка з однією шийкою, з двома шийками, дворога матка з неоднаковою розширеними шийками, дворога матка з функціонуючим замкнутим рогом, матка з атризованим лівим рогом, сідлоподібна. Ну і варто підкреслити, що є така патологія, як міома матки, або фіброміома, або лейоміома. Це вже доброякісна пухлина, що виникає в м'язовому шарі матки, міометрії, є одним із найпоширеніших захворювань у жінок, досягаючи частоти від 12 до 25% від всіх гінекологічних захворювань. Найбільш висока захворюваність на міому матки в пізньому репродуктивному періоді і перед клімаксом. Така назва, як кіста, вона походить від слова кісті, що означає міхур. Кіста яєчника, наприклад, це доброякісне новоутворення, яке може відноситися до пухлиноподібних процесів, що представляє собою порожнину, яка наповнена рідким вмістом. Саме головне пам'ятати, що цей рідкий вміст може в будь-який час, ця киста може лопнути, і знову ж таки цей вміст може спричинити запалення також. Є знову ж таки поліпи. Тут варто підкреслити, що їх знову ж таки оглядаючи порожнини матки, піхви, ці поліпи за показаннями також хірургічно ліквідують. Щодо клімаксу, тут уже період згасання діяльності статевих залоз. У жінки виражається порушенням, потім припиненням менструації, відповідно, характерні гарячі припливи і нічна бідливість. Це найперші ознаки клімаксу у жінки. Знову ж таки, пременопауза, а це перший ранній період клімаксу, який називають пременопаузою, або передкліматичний період, в середньому триває від 2 до 10 років. Ну і в процесі пременопаузи нерідко починає розвиватися частатева патологія, що виявляється в вигляді циститу, зниження статевого потягу, уретриту. Можуть також виникати розлади серцево-судинної системи. Загалом менопауза – це остаточне припинення менструації внаслідок втрати яєчникової фолікулярної активності. Середній вік менопаузи становить у розвинутих країнах біля 50 років. Менопауза протікає з певними припливами. Також є характерна симптоматика, це вже зміна настрій, зниження статевого потягу, відповідно, сухі шкіри, остеопороз, сухі сячей,
Ну і постменопауза тут вважається періодом від останньої спонтанної менструації до кінця життя жінки. Полягає цей період у відсутності менструації протягом терміну більш 12 місяців. Ну, існує певна теорія, що коріння, годування, несприятні екологічні умови прискорюють настання клімаксу і відповідно втрату репродуктивної функції статевої системи. Що жінка також вважається, знову ж таки, що використання протизаплідних засобів, таблеток, в неї може бути настання пізніше, навіть, що поясниться гормональним складом самих цих таблетованих препаратів. Ну і може призвести до ішемічної хвороби серця, ураження кровоносних судин також. Знову ж таки, парестезії, вони виникають в одній руці або на верхній кінці ці на кисті, або взагалі в половині тіла, порушення чутливості, відповідно, повзання мурашок, такий як симптом, також характерний. Щодо передчасної менопаузи, часто є наслідком яєчникової недостатності, відповідно, виснаження так званих яєчників. Ось, в свою чергу, є, звичайно, і ідіопатичною, також. Якщо говорити, загалом, то варто дійсно стережити, ну, бути уважними до гніву жіночої анатомії і порушень, внаслідок цього, в тому числі і різних, так званих взаємовідносин між не тільки чоловіком і жінкою, а між деякими жінками, так і інше. Звичайно, при розгляді саме особливостей статевої системи жінки, згадують і про грудь як загальний покрив. От, груді і в чоловіка, і жінки, але оце саме обстеження саме груді, або як її найчастіше називають, молочної залози в кінці менструації кожен місяць для дорослих жінок, воно є дуже важливим. Є певні стадії раку молочної залози. Патологія не рідка в Україні, на жаль. Ось досить таки виражена. Найскладніше те, що виявлення цієї патології, це друга, третя, а на жаль, деколи навіть і четверта неоперабельна стадія. От процес самодіагностики він багато де описаний, і один із елементів це пропагування саме таких, от, як кажуть, профілактичних оглядів. Після 40 років це періодична мамографія. Ну і загалом ще раз підкреслюю, що в Україні, на жаль, не така рання діагностика, але це дуже важливо для того, щоб унеможливити ну, як кажуть, поширення самого пухлинного процесу. Дуже швидко, 90% при ранній діагностиці це позитивний так званий момент лікування. Ну і тут грудки, пухлини, втягнення сосків, зміна форми грудей, набряк сосків, ерозії та почервоніння, зміна стану та кольору шкіри – це перші симптоми раку грудей. Ось важливий такий момент. Ще раз підкреслюю, що рак груді – це злоякісна пухлина залозистої тканини молочної, ну, або груді. Так? Ось так виглядає мігруюча клітина раку під мікроскопом. Ну і у чоловіків і жінок, і у чоловіків також ця патологія може бути. Ну, знову ж таки, в залежності від стадії, найскладніше це несприятливий прогноз при розвитку четвертої стадії, є хірургічне лікування, так звана мастектомія, квадрантектомія, секторальна резекція. Крім того, може бути одночасна реконструкція, тому що зрозуміло, що тут уже постановка імплантів для
в тому числі і жінок різного віку, дуже важливо. Ось, ну і крім того, ад'юванта радіотерапія також є важливими в лікуванні відповідного раку. Ну, щодо методів контрацепції, тут вже є так звані гормональні бар'єрні методи постановки спіралів. Історично, звичайно, наприклад, був такий ще лікар-кондом, англійський лікар, придворний доктор короля Карла III, винайшов протизаплідний ковпачок з баранячих кишок з метою допомогти правителю, так як кількість його спадкоємців перевищила всі допустимі норми. Ну, був такий активний дуже, кажуть, король, так? Якщо говорити про проблеми в житті жінки, вони, ну, на жаль, часто виникають також від постійного страху перед небажаною вагітністю. Ну, тут, звичайно, допомагають контрацептиви, вони є бар'єрні. Класичний чоловічий метод – це презерватив, як ви знаєте, так? Жіночі, тут уже діафрагма, ковпачки, жіночі спермацидні піни, супозиторії, ну, відповідно, губки. Різного форму шийки, ковпачки, таке інше. Ну, тут це саме головне, що є в кожного із них і свої недоліки, і побічні ефекти навіть. От, це також потрібно пам'ятати. Як є переваги, так і недоліки певних так званих протизаплідних засобів. Ось, в свою чергу, якщо підкреслити, що тут основна функція, якщо говорити про поширення патології, то не поширення в першу чергу інфекційних захворювань, статевих шляхів. Ось, ну, знову ж таки, якщо говорити про особливість чоловічих статевих органів, то також є поняття аномалії розвитку яєчка, аномалії розвитку яєчка такі, як агенезія або аплазія, водянка яєчка, гіпоплазія, крипторхізм, поліархізм, ектопія, відповідно, передміхорова залоза, може бути агенезія, атрофія, гіпоплазія, додаткова передміхорова залоза, ектопія передміхорової залози. Якщо говорити про статевий член, афалія, агенезія, мікрофаліс, дефаліс, фімоз. Ну і відповідно клінічні аспекти природженої набутої патології чоловічої системи. Це і водянка яєчка або гідроцеля, скупчення рідини в оболонках яєчка. Ось так воно схематично виглядає, ну, тут до операції, після операції, неправильне положення яєчка, ектопія, тазова ектопія, відсутність яєчка, анархізм, неопущення, крипторхізм. Тут важливий момент, що це неопущення може призвести і відповідно внаслідок порушення сперматогенезу до неактивної так званої сперми, мається на увазі неактивних сперматозоїдів. Одне яєчко – монархізм, на чисельність яєчків – поліархізм, відповідно, гермафродитизм, подвоєння статевого члена, фімоз, піховий відросток яєчка. Ну, якщо говорити про захворювання чоловічих статевих органів, перш за все, варто згадати про архіт. Це запалення яєчка орхіс тестіс дідіміс, пам'ятаєте, яєчко, так? Інфекційне або травматичне ушкодження. Тобто тут варто це підкреслити. Епідидиміт, запалення над яєчка. Ось, в свою чергу, доброякісна гіпертрофія передміхорової залози або аденома простати, які називають, або переуретральна аденома – це доброякісне залозисте утворення. В свою чергу, простатит – запалення передміхорової залози. Ну, ось так виглядає умовно просвіт сечівника в нормі, а це простатит, який відповідно стискує і не унеможливлює проходження сечі. Запалення головки статевої та передньої шкірочки статевого члена – це баланопастит, фімоз
ураження предпуціального отвору таким чином, що передня шкірочка статевого члена не може бути відведена дозади з його головки. Парафімоз, ретракція фімозної передньої шкірочки статевого члена. Відповідно, є певний ряд стадій внаслідок цього. Якщо говорити про знову ж таки важливість знання і анатомії, і особливостей проходження судини, нервів в ділянці промежини, тут знову ж таки слабкість дна промежини як у чоловіка, так і жінки відіграє велике значення. І знову ж таки вазектомія як фізична профілактика. Відповідно, може бути двостороння вазектомія внаслідок цього унеможливлення, також відповідно запліднення. Ось. І загальна така схема в кінці того, як можна порівняти знову ж таки складові статевих систем чоловіка та жінки. Тут знову ж таки у чоловіка це вже і сечостатевий апарат.